На одному із складів благодійного фонду «Честь і серцем» вкотре кипить робота. Нині благодійники завантажують уже третю фуру. Сьогодні ми вже відправили дві машини, пішло на одну на Черкаси, друга на Полтаву. Це десь порядку по 3000 продуктових наборів. І зараз відправляємо, зараз догружаємо машину на Одещину. Продуктовий набір формується зараз сьогодні, наприклад, з цих знесле, консерви, різні консервні продукції, фасоля з сосисками, це і сечовиця з сосисками, з ковбасками, і боб-гуляш, і паштети різні, плюс рис, макарони і шпагеті. Ну і печенько, само собою. Вартість одного продуктового набору, зазначають благодійники, становить 1000 гривень. Тобто це досить такий хороший, серйозний набір, і сім'я матиме на певний час можливість приготувати собі їжу. Крім того, ми туди доформуємо також і термобілизну, і дитячу, і дорослу, засоби особистої гігієни, і, можливо, зараз теж на палетах, продуктах харчування, там, чи макаронні вироби, чи рис, але це вже буде просто палетований. Весь вантаж буде розподілений між військовими частинами і вимушено переміщеними людьми, насамперед багатодітними сім'ями. Особисто приїхала по цю допомогу для останніх одеська волонтерка Катерина. Каже, ситуація в місті дуже складна, тому продукти харчування є вкрай необхідними. В плані бойових дій зараз у нас спокійніше стало, але немає світла, немає води. Ну, не в цілому місті, але місцями, районами. Люди без світла сидять понад 5-7 днів. Хто-то нормально зі світом, хто-то ні. Економічно людям, сім'ям стало дуже важко, тому що багато підприємств зараз не працюють, люди залишилися без заробітку. Але діти є, яких потрібно кормити, і дуже важко. В цілому громадська організація «Одеська міська рада багатодітних сімей» піклується майже про 1000 сімей. Саме між ними розподілить отриману допомогу від благодійного фонду. Ми приїхали не вперше, це другий наш приїзд до фонду «Честь і серцем». І ми дуже вдячні, тому що це реальна допомога, яку отримують багатодітні сім'ї та сім'ї з дітьми переселенців, які приїжджають до Одеси з гарячих точок. Дану допомогу, кажуть благодійники, сформували за сприяння МЗС України, а також завдяки Китайській Народній Республіці та посольству України в Азербайджані та Словаччині. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».